перший день ми зіграли 3 матчі, виграли всі. В другий день ми зіграли ще один відбірковий, один полуфінальний, один фінальний матч. Всі матчі виграли з переконливим рахунком, набрали в кожному матчі бонусні очки. Тобто зробили такий вагомий собі вагому заявку на те, щоб в другому турі перемагати, отримати чемпіонські медалі. 1,5 години кожен день. Ходили на легку атлетику, ходили в спортзал і тренувалися в залі, грали регбі, відрубатували комбінації наші по сих.